Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В 9 вечора генерал Залужний звернувся до українців. Триває наш безкомпромісний і мужній супротив 24 лютого 2022 року. Сотні тисяч українців не злякалися російських ракетних атак та величезних колон техніки і рушили добровольцями до лав Збройних сил України. Завдяки мужності і жертовності українських громадян нам вдалося встояти. Нам вдалося зберегти себе і нашу державу. Дякую всім, хто у ці хвилини на полі бою боронить нашу державу. Дякую всім, хто допомагає українській армії. Хто пам'ятає? Вірить, молиться та робить все можливе для перемоги. Вічна пам'ять і шана воїнам, хто віддав життя за свободу батьківщини. Я вірю і точно знаю, ми переможемо. Слава Україні, з політичної точки зору Зеленський собі створив наступника. Я не впевнений, що він це усвідомлює. Пише Бригенець. Він то думає певно, що всіх переграє. Проблеми повісить на Порошенка залужної Сирського. але навряд чи це вдасться. Тепер усе, що відбувається на фронті, напряму пов'язуватимуть з Зеленським, якщо все пропало і поновлення допомогою США, якщо все добре. Бре, заложний з рейтингом довіри 94 висітиме над зеленими як домоклів меч. Ви бачили, як демонстративно обнімав Зеленського заложний на нагородженні цілі два рази. Чи схожий він на людину, яка ображена і буде боротися з президентом в очевидні? Але якби він хотів відвести удар від Зеленського і підіграти йому по-справжньому, він би прийняв пропозицію поїхати послом в Британії і в політичне забуття. Отже, заложний грає в він стратег, що й не дивно для головнокомандуючого 18-ї армії, що в багатьох. Битвах перемогла Другу армію світу. У мене немає жодного сумніву, що залужний наступний президент. Але я досі не розумію, що таке його команда і хто такі його однодумці. Я би особисто хотів цей періодом побачити спікером парламенту Порошенка і щоб у парламенті не було монобільшості. Накласти проекцію з того, що він робив і говорив на все, що стосується життя країни, важко. Єдине, що радує усе, що він говорив і робив, мені було зрозумілим і здавалося правильним. Чому б так не було і далі? В той же час сам заложний наразі отримав нову посаду та. Став командувачем НАТО східного округу поки що таємно. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.